Серед 16 обласних центрів Миколаївська міська рада така собі має посередньо, завжди посередньо відноситься і по відкритості, і по прозорості. Але це означає, що нам є в якому боку, в якій стороні співпрацювати з депутатами, що ми будемо робити далі. Окрім того, ми підготували єдиний веб-сайт, платформу. Сьогодні також ми будемо її презентувати, де можна зайти, знайти свого депутата і повністю побачити відповідно його рівень і критерії, по яким ми оцінювали. Проект реалізується Одеською обласною організацією «Комітет виборців України» за підтримки Національного фонду демократії. Зокрема, досліджували підзвітність, доброчесність, відвідуваність пленарних засідань депутатів тощо. Всього 22 критерії. Під час моніторингу з'ясували, інформація на сайті міськради щодо прийому депутатів громадян не відповідає дійсності. Наприклад, у Олександра Бернацького в будівлі ЖЕКу на вулиці Клубній у мікрорайоні Варварівка. Так, вони мають закріплені між собою межі. Але, знову ж таки, це було першим питанням, тобто такий неприємний досвід. Да, і ось туди, коли я добиралась на ту сторону Варварівського моста, то що там був взагалі зачинений ЖЕК, ну видно, що там дуже давно ніхто взагалі не працює і не сидить. І знову ж таки, з деякими цими депутатами, які я назвала, що взагалі не приймають, ну з ними і неможливо ні по електронній пошті, ні по заявному телефону. Таких депутатів 8, у 9 прийом проводять помічники. В жодного з депутатів Миколаївської міськради немає 100% відвідуваності пленарних засідань сесій. Кращий результат – 90% у Сергія Мотуза. Підсумовуючи, Олена Завороченко говорить, відмінників в депутатському корпусі Миколаївської міськради шестеро. Серед них Сергій Карцев. Розповідає про головний реалізований об'єкт – 36-ту школу. Вона стояла 6 років закрита. Вона стояла 6 років зачиненою. Минулого року, завдяки зусиллям депутатського корпусу, мера і народного депутата Бориса Козаря, ми змогли здати першу чергу. Зараз насправді б'ємось за те, щоб здати прибудову і стадіон. Дуже хочемо, щоб це вийшло до 1 вересня і щоб ми отримали в Миколаєві найбільший інфраструктурний об'єкт в галузі освіти. Визнання, звичайно, приємне, це надихає робити і робити далі. Це дійсно потрібно нашим людям. Серед лідерів моніторингу і Кирило Горбуров. Каже, першість в списку депутатів для нього приємна несподіванка. В міській раді працює з часів формування останньої каденції з 2015 року. В приватному житті – нотаріус. Я себе проявив як людина, яка може допомагати не тільки як нотаріус, а як громадянин і в якості депутата. Я вважаю, що з того, що я людям обіцяв, я все виконав, і навіть більше, в Варварівці. Ми з мертвої точки питання водопостачання в Варварівку здвинули. Буде зараз проєкт, буде дюкер, і я вважаю, що може в наступній каденції вже вийде і в Варварівці мати воду. Тому я вважаю, що ми багато чого зробили. І термосанація школи номер 60, і багато-багато чого. Оцінку 2 отримали 23 з 54 депутатів. Телефонами зв'язалась Наталія Мендзюк. Каже, з оцінюванням своєї роботи не згідна. Я знайома з миколаївцями, безпосередньо з моїм округом 38. Людей я знаю, люди мене знають, нехай вони мене оцінюють, а не всілякі міжнародні там. Депутат Миколаївської міськради Олександр Рєпін телефоном ставить під сумнів об'єктивність оцінювання. Що коментувати? Це, за великим рахунком, якісь домисли. Я впевнена в собі людина і я знаю, що я роблю. Я про це можу доносити з трибуни, не приховуючи нічого. А де вони збирають ці плітки? Катерина Балієва, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини.